В Херсоне ночью взорвали здание представительства президента Украины в Крыму, сообщает Крым Реалии. В результате взрыва повреждены двери, пострадавших нет. Эксперт украинской миротворческой школы Георгий Бянов говорит, что это похоже на спланированную акцию. Это могло произойти после выступления Петра Порошенко на Генассамблее ООН. Также эксперт связывает взрыв с акцией гражданской блокады Крыма. Приїхав на роботу о 8 годині, побачив пошкодження дверей, осколки, дірка в дверях. Повідомив керівництво і одразу зателефонував у 102. Стан такий, я не знаю, що коментувати. Правоохоронні органи працюють. Дав, що бачив, дав свідчення, відповів на їхні запитання, далі будуть працювати. Ну, сподіваюсь, ми будемо і далі працювати.